цей процес проходить досить жваво, активно, подано на сьогодні майже 6 тисяч декларацій. В цілому зафіксовано доходи в сумі 350 мільйонів гривень. І відповідно з цих доходів до бюджетів усіх рівнів надійде близько 10 мільйонів гривень. Це в переважній більшості податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. На сьогодні зафіксовано троє осіб, які отримали мільйонні статки. Двоє з них мешкають в місті Хмельницькому, один місті Славуті, і ці всі доходи отримані від продажу нерухомого майна. Якщо порівнювати з 2015 роком, то на звітну дату було вдвічі більше мільйонерів,